Ведмідь і павучок. Українська народна казка. Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павучок. «Що це ти собі надумав? По мені, могутньому та сильному лазити?» Роздратовано пробурмотів ведмідь, ухопив малого павучка і хотів був його вбити. «Даруйте, дядечку, я більше не буду», – почав благати павучок ведмедя. «Відпустіть, я вам ще у пригоді стану». «Чим же ти можеш мені послужити?» – здивувався старий ведмідь. «Який із тебе помічник?» Але все-таки пожалів маленького і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Натрапили вони на сліди ведмедя і почали за ним ганятися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися, щоб урятуватися від мисливців. Раптом побачив під величезною скелею яму і скочив туди. Павучок це побачив і одразу про все здогадався. Він поліз до тієї ями і швидко обснував її густою павутиною. Потім став чекати, що буде далі. Аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік від скелі. «А може наш бурмило сидить у тій ямі під скелею?» – сказав один із мисливців. «Туди він не міг залізти», – озвався другий мисливець. «Хіба ти не бачиш? Там повно павутиння». «Якби ведмідь заліз туди, то павутиння порвав би. Хіба не так?» «Це правда», – погодилися всі мисливці. Постояли, покрутилися та й пішли далі на пошуки. А клишоногий сидить собі тихенько у тій ямі і від страху ні живий, ні мертвий. Так злякався бідолаха, що не смів навіть поворухнутися. І сидів там довго-довго. За деякий час вирішив повертатися додому. Став вилазити з ями і очам своїм не вірить. Яма поснована густим павутинням, а павучок гойдається на ньому і сміється. «Бачите, дядьку?» – озвався він до ведмедя. «Якби не моє павутиння, то вас уже не було б на світі. Ви мене тоді пожаліли, то і я вас пожалів. Як кажуть, старе добро не забувається. Щиро тобі дякую, павуче, що ти врятував мене від смерті», – відповів зі сльозами на очах старий ведмідь. Відтоді ведмідь ставився до павучка з великою повагою і вдячністю.